Ви дивитеся «Перші міські». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І про що ми можемо говорити сьогодні, 22 липня, я думаю, що ви здогадуєтесь, звичайно, про те, як пройшов вчорашній день. Впевнена, що багато хто з вас все ж таки були на виборчих дільницях і віддали свої голоси за того, за кого вважали потрібним. Ну, а ми сьогодні спробуємо зрозуміти, скільки кому віддало свої голоси, що це означає для нас і якісь такі найближчі перспективи, можливо. Тому сьогодні в нас студія Анатолій Бойко, координатор громадської мережі «Опора» в Одеській області і голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України». Вітаю вас, Анатолію. Доброго дня. Це вже така добра традиція, ми з вами завжди спілкуємося або в день виборів, або наступного дня, так? Ну, тому що, пам'ятаю, як ви колись шуткували, вас так і так називають головним по виборам, так? Так воно десь певною мірою є. Ви про це все знаєте. Ну, дивіться, станом десь приблизно на 17-ту годину було оброблено ЦВК приблизно більш-менш 70% бюлетенів. Це загалом по Україні. У нас на Одещині трошки повільніше рахують, десь близько 60%, але це дані такі собі. Зараз вже суб'єктивні, тому що вони дуже часто змінюються, і ми їх наводимо просто приблизно. Можу сказати зараз, що є вже лідери, за цими даними, так теж поки що на цей момент. Це 42% «Слуги народу». Знову ж таки, рахуємо десь на 17-ту годину приблизно. Далі «Європейська солідарність» і «Батьківщина», вони набрали по 13%. П'ятірку замикає «Голос», більше 6. Ну і, власне, це все поки що. Але сьогодні ми будемо все-таки говорити про те, як пройшов вчорашній день, Анатолію, в першу чергу, так? Всі розуміють, що літо, розпал літа, на пляжах, у відпустках, але все ж таки прийшли. І прийшли десь близько 40%. Ну, в Одеській області трохи більше 46%. Я вам скажу, що це не добре, дуже... Да? Це добре. Це нормально. Це нормально. Для розпалу літа, для позачергових виборів. Так, не тільки для цього. От я спеціально дивився зранку результати по явці, по попередньому. В середніх виборах в нас 2012 року було 49%, а це була осінь. Це була осінь, це не були дочасні, це були чергові, це було 49%. Дочасні в осені, знову ж таки, але 14-го, це було 39%. От, відповідно, 46% виглядають достатньо пристойно, достатньо в межах тенденцій, притаманних нашому регіону. Тому тут нам соромитись нема чого. Не дивлячись на те, що все ж таки позачергові, Я очікував нижчої явки, якщо чесно, да. До того ж, треба говорити, що і наші знімальні групи працювали на багатьох округах і бачили, що було все досить спокійно, навіть десь прямо таки, зовсім спокійно. Да, якихось суттєвих ексцесів. Що ви фіксували, що ви бачили? Що... Ми небагато фіксували, бачили все, але фіксували небагато. З якихось негативних тенденцій я можу згадати тільки масове розміщення бордів по Одесі, які були виготовлені в стилі і в кольорах «Слуги народу» і опозиційного блоку. Це така прихована агітація. Хоча, знову ж таки, юридично це, на жаль, порушенням не можна вважати, оскільки там не було назви політичних партій і прізвищ. Тобто юридично це не агітація, хоча всі ми з вами, як каже новий президент, не ідіоти, ми всі бачимо і розуміємо, що це, нащо і хто зробив, але юридично інкримінувати не можна, притягнути не можна, на жаль. Крім того, друга тенденція – це спроби складання протоколів про підрахунок голосів до завершення процесу голосування. Десь близько 10 подібних випадків ми зафіксували по області в цілому. Це, звісно, недостатньо для того, щоб казати про якусь систему спланованої фальсифікації, ні. Але це достатньо для того, щоб виокремлювати це в тенденцію і звертати на це увагу. Справа в тому, що закон безпосередньо прямо забороняє підготовку протокола про результати для голосування до завершення безпосередньо самого голосування. І крім того, що це протирічить здоровому глузду, бо як можна скласти протокол про голосування, коли ще не закінчився сам процес волевиявлення, то це ще небезпечно з точки зору фальсифікації, оскільки це готова чернетка, в яку достатньо просто вписати
результати. І вони не завжди можуть бути правильними, як ми з вами розуміємо, тому ми за цим чітко слідкували, перешкоджали таким спробам, де ми їх помічали, викликали поліцію. Разом з цим можу сказати впевнено, що ми не зафіксували якихось порушень системних, які могли б і реально вплинули на результати голосування. Були поодинокі спроби видачі бюлетеня без належних документів, голосування за інших осіб, фотографування бюлетеня. Але загалом, знову ж таки, я маю з вами погодитись і підтвердити, дійсно, все достатньо спокійно пройшло, на щастя. Хоча не все ще завершено, в нас йде процес встановлення результатів виборів, тобто дільниці вже порахувались, але зараз якраз дільниці передають бюлетені, виборчу документацію, протоколи до окружних виборчих комісій, і це якраз зона достатньо високого... Відповідальний це зона достатньо високого ризику, оскільки якщо важливо, хто рахує, то ще більш важливіше, ніж те, хто встановлює результати виборів і вносить ці результати в інформаційну систему вибори Центральної виборчої комісії. Бо проголосувати можуть одним чином, порахувати можуть чесно, а потім, коли встановлюють результати, на жаль, можуть перекрутити чи спробувати перекрутити. Такий досвід був. І ми зараз це теж пильнуємо в усіх окружних виборчих комісіях Одеської області. Ну, до речі, стосовно от такої незаконної агітації, яка є агітацією, ти не називається, так? І сказав і голова Комітету виборців України Олексій Кошель, він сказав, що це по країні. Тобто Одещина абсолютно, тут... І це не наука у цих виборів. Згадайте вибори президентські, борди Порошенка, і борди Слуги, і борди Тимошенка, і борди Бойка. Як мінімум 4 кандидати використовували. Нічого нового не придумали. На жаль, тобто, Встигли, мабуть, тому що дострокові були. Ну, і знаєте, коли ми не те, що бідкаємось, коли ми засмучуємось, що не можна притягнути тут за юридичну відповідальність, я завжди кажу, що давайте згадаємо, що це... юридичні інструменти, вони завжди мають обмежену сферу використання. Це ж сфера суспільно-політична. Тут найбільш дієві суспільно-політичні санкції. Осуд суспільної думки, обструкція політична. Ось ті інструменти, які найбільш дієві в усьому цивілізованому світі для того, щоб змусити політиків поводитись по-людськи і поводитись цивілізовано. Вони справді серйозніші, звісно, юридичні. Більш того, доля Юлії Володимирівни Тимошенко, як мінімум в нашій країні, показує, що політика саджати до тюрми сенсу немає. Це дуже, навпаки, дуже часто йому допомагає. А ось політичне забуття і смерть – це для політика справжнє покарання. Тому якщо ви бачите, що якийсь політик нечесно веде передвиборчу кампанію, просто собі зрозумійте, робіть висновки, як він буде себе поводити, коли перед ним буде лежати можливість ошукати вас на мільярд гривень через тарифи, через щось ще, якщо він зараз вже таких, здавалось би, дрібницях намагається ошукати, обдурити і не поводити. Просто я завжди кажу, просто не голосуйте. В руках кожного з нас є найкраща і найдієвіша санкція. Просто ми постійно чомусь з одного боку про це забуваємо, з іншого чомусь очікуємо, що це хтось зробить. Мені здається, які треба користуватися. Треба просто провчити того політика, який би просто зрозумів, що... Однозначно. І от якраз ці вибори, вони при всій неоднозначності результатів і слабкій прогнозованості, я так обережно формулюю, того, що буде далі, це певний великий урок багатьом діючим мажоритарникам. Гречка, співи, дитячі свята, майданчики не спрацювали. Не спрацювали. І в цьому є один з великих плюсів цієї кампанії. Це урок і досвід, Це урок і досвід, і я сподіваюся, що він буде засвоєний. Що треба все ж таки здобувати довіру людей. Інше питання, наскільки та довіра, яка зараз здобута, вона там виправдається, наскільки це все щире і таке інше, але нематеріальне перемогло матеріально на це. Дивіться, обіцяти не означає одружуватися, так? Здається, що тут таке саме. На жаль, так. Ну, це життя, і до цього вже треба звикнути. І треба просто правді робити висновки. Але це точно зміни правил гри, і я сподіваюся, що це на краще.
Треба сказати, що ці правила, до речі, вперше змінилися, коли ми вибирали президента. Да, і тоді да, весь да. не лише країна, весь світ просто да. підтвердив те, що Україна да. вибрала і справді вибрала демократично. Абсолютно. Інше питання, питання прізвища, перспектив, це вже інше, однозначно, зовсім інше. Да. А самі вибори пройшли і справді. І мені здається, що ці, нехай вони дострокові, але все ж таки теж парламентські і теж пройшли за таким же сценарієм. Ну, чи... дуже близькі. Дивіться, результати, мабуть, все ж таки якщо ми говоримо про те, якщо ми говоримо про те, що в результаті виборів в багатьох округах перемогли не системні політики, за яких реально проголосували люди, які перемогли старих, здавалось би, вкорінившихся абсолютно і дуже сильно депутатів, то тут ми можемо говорити про певну перемогу демократії, бо люди хочуть бачити представників цієї політичної сили, вони проголосували, так порахували, і так воно є. А з іншого боку, якщо ми говоримо про загальні стандарти виборів, то, на жаль, вони не були настільки високими, ніж як це було на президентських виборах. І перша і ключова проблема – це, звісно, мажоритарка. Це, звісно, мажоритарка і все те засівання, про яке ми вже говорили, воно негативно вплинуло на якість процесу. Але разом з цим це, звісно, кращі вибори, ніж там, наприклад, вибори 2012 року, ніж вибори 2014 року, які Все одно якось рухаємося. Нехай не так швидко, як можливо хотілося. Певен, знаєте, звісно, можна було б говорити, що якби там в певних моментах історії нашої країни певні вибори в ключових точках були зроблені іншим чином, може, ми і могли рухатись швидше. Але нам ще й 30 років нема. Ми ж не можемо за такий короткий час наздогнати країни, які пройшли шлях довжиною в декілька століть. І так, на мій погляд, з пострадянських країн, за виключенням Прибалтики, ми поступаємось в прогресі, може, тільки Грузії. Я маю прогресі суспільно-політичному, я не маю на увазі зараз економічні. Ну, зрозуміло, соціальні, економічні, соціальні, тут але дуже багато. Але суспільно-політичні, які, на мій погляд, є ключовим, бо це є підвалини, насправді, сталого і стратегічного розвитку, коли здорові відносини всередині суспільства і суспільство з державою, ми, на мій погляд, рухаємось достатньо впевнено. А, до речі, стосовно все ж таки конкретних порушень, яких не було, скажімо, вчора, якщо на мобільний телефон був дзвінок від кандидата. Це є порушенням чи немає порушення? Значить, я вже так конкретні приклади якісь. Якщо був дзвінок від людини, яка представилась кандидатом, давайте так, бо ми ж, на жаль, дуже багато провокацій. Я нікого не хочу бути адвокатом так, дьявола. Так, я розумію, тому я хочу розуміти, що ви фіксуєте порушення, а що ні просто. Ні, якщо є дзвінок від кандидата, який вас якось закликає голосувати чи произносить своє прізвище, то це порушення, звісно. Це все ж таки порушення. Це порушення правил ведення агітації. Питання єдине тільки, чи це дійсно до того причетний той кандидат, чи є прізвище лунає. Чи це не фейк. Чи це не підстава, як прийнято говорити. Це теж велике питання. Це порушення. Просто повертаючись до бордів, там немає назв політичних сил, немає прізвищ кандидатів. Тому не можна юридично прив'язати кольори, кількість кольорів, вона обмежена. Фантазуйте, тут можна, що завжди скаже, що, ребят, ми тут не до чого. Це не до нас. Вам здалося. І наскільки я розумію, по Україні теж більш-менш спокійно, так? Не лише Одещина, якщо говорити про Миколаївську область, там зазвичай, да, якісь такі відбувається. Я вам скажу так, що насправді можливості в мене слідкувати за іншими регіонами. Я розумію, що ви більш дивитеся на Одещину, але якщо там читати ЗМІ, то ми теж бачимо, що там Миколаївська область. Весело, хоча одесити повинні були б якось креативити, але немає. Певною мірою це, мабуть, все ж таки добре. Так? Будемо дивитися, які будуть результати вже такі.
Я дуже сподіваюся на те, що да, на те, що ці результати будуть, що вони будуть швидко. Я не перший раз закликаю окружні виборчі комісії виконувати свої обов'язки згідно законодавства, не намагатися затягнути процес встановлення результату виборів. Це навряд чи комусь допоможе, а крайніми потім можете залишитись ви. Тому нащо воно потрібно? Є результати, люди проголосували, давайте просто підрахуємо це як потрібно і підемо далі. Ви, так як і ми, слідкуєте за цим процесом, ну, майже постійно, да, так? Ми однозначно дуже часто шуткуємо над цим, але це так є, це наша робота, і ми да повинні це робити. І це цікаво. І це цікаво, справді, ми займаємося цим, тому що це цікаво. Чи робили ви якісь прогнози? Спочатку нашої програми сказали, що не дуже прогнозовані. Чи якось очікували таких результатів? По партійній складовій, так. По партійній складові так, але по національній. Тобто я, наприклад, не очікував, що в Одеській області партія Шаріа стільки візьме, да? А по мажоритарній, звісно, це сенсація. Хоча деякі соціологи стверджують, що ми вже говорили. Ну, знаєте, я не бачив до дня виборів по Одесі якихось відкритих соціологічних досліджень, які б заслуговували на довіру. Mm-hmm. То, відповідно, я думаю, що це більш така бравада. Це і для всіх ці результати по мажоритарці, вони є великою мірою сенсаційними. Mm-hmm. Несподіванкою, да, все ж да таки. Я думаю, що і для самих учасників, в першу чергу, так, бо вони були впевнені, що вони проходять 100%. Я хотів сказати, що особливо для тих, хто був впевнений і хто не прийшов. Ну, так як з президентськими тут трішечки, бачите, якщо ми вже вступили на такий шлях таких виборів, демократичних виборів, то вже будемо бачити. Ну, і певною мірою це цікаво, звичайно. Ми вже говорили про те, що, мабуть, учасникам слід просто робити якісь для себе висновки і таку роботу над помилками, однозначно розуміти, де зробили щось не так. А от стосовно політичних сил все ж таки, чи зовсім, ну, цілком природні, якщо ми вибирали президента, то президентська партія повинна бути представлена більшістю, як вважаєте? Ну, ви розумієте, що значить повинна? Ну, я б не сказав, що прям повинна, але враховуючи Це той природно, великий... Ну, да, це природно. Це природно. Це природно, але природно не з точки зору, що Зеленський став президентом, відповідно йому треба. Зрозуміло, а з точки зору так того, що він став президентом з рейтингом 70%. Якщо люди віддали йому І це достатньо природно, що його політична сила дістала от такий великий результат. Цей результат прогнозувався декілька разів до дня виборів. Для мене тут немає нічого дивного чи неприроднього, чи підозрілого. Ну, і як і результат, в принципі, і інших політичних сил. Для мене особисто було тільки питання, чи пройде опоблок, ну, опозиційний блок, наприклад, враховуючи те, наскільки в Харкові, в Одесі мери вклалися в його розкрутку. Було питання по силі і честі. Ну, зараз ще бюлетені опрацьовуються і, можливо, сили честь матиме змогу пройти. Можливо, ні. Але по тих, що прийшли, в мене питань немає. Для мене це виглядає достатньо прогнозованим. Мені здається, що стосовно опозиції, опозиційних блоків, то тут зіграло, ну, не на плюс їм оцей конфлікт усередині самої сили політичної. Ми, до речі, і з ними спілкувалися. В Одесі так точно. Мені здається, тут була так, відверта війна, і я думаю, що вони більше тут загубили, ніж добули. Угу. І, до речі, результат партії Шарія по Одеській області, ну, принаймні по Одесі, теж може бути певним наслідком цього розбрату між ними. Бо електорат в них з Шарійом тобто, один. Тобто на зло, так? Ну, якось не те, що так на зло. Хлопці, ви не зрозуміли, ви не можете знайти між собою мовою, то, мабуть, ви не дуже щиро переймаєтесь тими ідеями, які ви Зарано декларуєте. Зарано вам, мабуть, ще вирішувати долю України. Ідемо до нього, який нам якось більше. Ну, мені складно аналізувати, я не дуже... Так, ми припускаємо що можливо так, але це схоже на те, що це як проти, так? Да. Ну, це коли двоє чубляться, то третій виграє. Так дуже часто буває, на мажоритарних округах особливо, і, може, тут мало також це місце.
Думаю, що навіть і це таке риторичне питання, але президент, певно, що розуміє, що його політична сила взяла більшість, так? Ну, я певна, що він на це очікував. Як думаєте, чи розуміють вони, який карт-бланш у них зараз? Розуміють вони, яку довіру їм виказали українці взагалі? Ось це ключове питання, чи відрізняють вони карт-бланш від довіри? Uh-huh. Бо це можуть бути різні речі в розумінні. Тобто дії можуть бути різні. Ну, звісно, карт-бланш – це карт-бланш, роби, що хочеш. А довіра, вона під, має на увазі відповідальність. Якісь конкретні карт-бланш не передбачає відповідальності. Ти робиш, що хочеш, а довіра, вона передбачає відповідальність. Ти мусиш робити тільки те, що не зашкоджує інтересам того, хто тобі довірив, якщо ти ціннісна людина чи ціннісна команда. І я дуже сподіваюся на те, що і мені б хотілося вірити, що вони це сприймають все ж таки в першу чергу як довіру, а не як карт-бланш. Президент про це говорив про відповідальність, ну і будемо сподіватися, що слова не розійдуться зі справами. Ну, я думаю, що певний час... Бо інакше бумеранг буде набагато сильніший, ніж він був в Порошенко, оскільки Порошенко отримав тільки 50% підтримки і не мав такої фракції в Верховній Раді. Зеленський Геть інший рівень довіри отримав. У цій ситуації не можна буде сказати, що нам не дали чогось робити. Да, тут речі, просто не буде шляху назад. Ні, сказати завжди можна бути. Ну, тут просто, мені здається, як... язик не повернеться, так? Будемо бачити. Речі, я сподіваюся, що ми не опинимось в такій ситуації, бо насправді, якщо програє діюча команда, то ми теж всі програємо. Я зараз не про те, що треба абсолютно все виправдовувати, заплющувати очі і там... Ні, просто можна дати час, але питати все одно потрібно. Питати в будь-якому випадку потрібно. Це обов'язково, це, знаєте, це ключовий запобіжник, знову ж таки, демократичного суспільства, якщо ми говоримо такими категоріями, то ми не вибираємо собі не царів, ми обираємо представників, яким ми довіряємо тимчасово керувати державою від нашого імені, просто тому, що всі ми не можемо кожного дня збиратися і вирішувати ці питання, але ми довіряємо тимчасове користування, і відповідно має бути звіт про те, як ця довіра і цей мандат використаний. І мають бути оргвисновки, якщо ця довіра і цей мандат використаний неналежно. От і все. І це нормально. Будемо дивитися, чи назва «Слуга народу» просто назва, чи це, можливо, щось більш серйозне. І позитивне. І позитивне, і, звичайно, ще дієве для нас усіх. Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Комітет виборців України, був сьогодні в нашій студії. Ну так, трішки якісь прогнози невеличкі, але далі буде, мені здається, що більш цікаво. Да, тому будемо за цим слідкувати. Дякую, що прийшли. Побачимося на першому міському до зустрічі.